Швейцарська якість в Україні. Досконалі високоякісні склопакети та гартоване скло будь-якої конфігурації. Якщо ви вирішили встановлювати вікна, вимагайте склопакети, що виготовлені з якісних та безпечних для здоров'я людини матеріалів. Компанія «Глас Трьош Львів» використовує в своїх виробах матеріали, що сертифіковані не тільки в Україні, а й в ЄС. Це безртутні екологічно чисті герметики, теплодистанційна рамка та якісне скло, в тому числі гартоване скло, яке у 5-10 разів міцніше за звичайне, а при руйнуванні розпадається на дрібні уламки, які не загрожують життю людини. «Глас Трьош Львів» має сертифікати відповідності своєї продукції як стандартам ДСТУ українським, так і стандартам ІН, європейським стандартам. І тому частину своєї продукції ми експортуємо в країни Західної Європи і навіть Сполучені Штати Америки. Власник компанії Еріх Трьош впроваджує новітні європейські технології, які ефективно запобігають втратам тепла з приміщення через вікно, що в свою чергу економить гроші на опаленні, та крім того забезпечують захист від сонця улітку. Наша компанія розробила чимало інновацій. Основна для України – це енергозберігаючі вікна. Вам необхідно впроваджувати енергозберігаючі технології, і наша компанія може у цьому допомогти. Наші вікна якісні, довговічні і якнайкраще зберігають тепло у помешканнях. Отже, при виборі вікна робіть акцент на високоякісних, енергоефективних та безпечних склопакетах «Глас Трьош». Адже 80% вікна займає склопакет, та служить він більше 20 років. Не варто економити на склопакетах.